Вітаю, 8 година. Мене звати Аліна Ященко. І до новин Донбасу на цю мить. Медичне обладнання від Міністерства закордонних справ Швейцарії отримав Маріупольський регіональний центр з надання медичної допомоги дітям. Відкрита система для новонароджених, два апарати штучної вентиляції легень, жорсткий бронхоскоп, електрокардіограф запрацюють з цього тижня. Открытая система для новорожденных, которую мы планируем перевести в реанимационное отделение, позволит оказывать помощь для детей малого возраста в условиях детской реанимации. Бронхоскоп жесткий, который идет в комплекте, о котором я говорила выше, позволит, вот он очень нужен. Я очень просила, чтобы его включили, потому что именно наличие жесткого бронхоскопа позволит удалять инородные тела у детей малого возраста. Обладнання коштувало 150 тисяч євро. Це вдруге, коли медичний заклад отримав гуманітарну допомогу від Швейцарії. У нас є 6 донорів, які витрачають 25 мільйонів доларів на рік. Плюс гуманітарна допомога, що складає близько 3 мільйонів на рік. Ми працюємо у різних галузях, у тому числі в галузі охорони здоров'я. Особливу увагу приділяємо здоров'ю матері та дитини, тому вже вдруге постачаємо обладнання для цієї маріупольської лікарні. Минулоріч в цьому центрі народилося 1500 немовлят. Це майже половина від загальної кількості новонароджених. 12 тонн гуманітарної допомоги зібрали жителі Латвії та Швеції для прифронтових регіонів Донбасу. Представники країн передали її бійцям Національної гвардії України. Ті відвезли вантаж до лінії розмежування. У вантажівках одяг, іграшки, продукти та ліжка для шпиталів. Допомогу збирали за ініціативи головного військового капелана Латвії. Здесь мы начинаем работать через Швецию, потому что, как они говорят, очень трудно по прямому что-то сделать. А мы уже с министром обороны, потом министром, забыл это слово, дипломатической почтой, можно так сказать, дипломатических стампиках ставим этот груз и по прямому везем здесь вам. Это небольшая помощь, но это мы показываем, что мы вас любим, мы вас поддерживаем. Мы нашли гарне рішення надсилати гуманітарний вантаж через Латвію до України, тому що це дуже дорого надсилати вантаж безпосередньо із Швеції до України. Частину допомоги двома вантажівками Нацгвардія відвезла до Станиці Луганської. 5 червня медичні ліжка передадуть до районної лікарні в селі Миколаївка на Донеччині. У Білокропінському районі для туристів проводитимуть екскурсії. У маршрут зеленого туризму планують внести луб'янські камені. Брила піщаника висотою з двоповерховий будинок знаходиться між Білокуракиним та селом Луб'янка. Камені віднесені до природно-заповідного фонду. Згідно легенд, тут можуть бути і свідоцтва перебування давніх людей, давні часи. Кажуть, тут навіть печери були. Десь знаходили знаряддя праці давніх людей. Ми плануємо ретельно дослідити цю ділянку, запросити спеціалістів, вчених, археологів. І якщо підтвердяться наші припущення, то, можливо, ми внесемо цей об'єкт в державний реєстр. Це залучення місцевих підприємців, місцевих жителів, для того, щоб ми могли розміщати гостів. Це будиночки, тобто використання якоїсь сфери торгівлі, де зможуть наші гості, туристи і поснідати, і остановитися на кілька днів. Наразі це все. Більше новин о 9:00. Тоді і побачимось.